Природа ніколи не перестане нас дивувати. Ось візьмемо такий приклад. Ми з вами знаємо з шкільних часів про голонасінних рослин. Серед них такі типові представники, як ялина чи сосна. Але насправді світ голонасінних дуже і дуже різноманітних. Серед них є рослина, похожа на пальму, яка називається саго. Серед них є рослина, похожа на якийсь невеличкий кущик, яке називається вільвічія. І ще серед цих голонасінних є дерево, яке знаходиться позад мене. Воно називається гінго-білоба. І незважаючи на те, що вона має нібито листочки, вона є родичем наших ялинок та сосен. Ця рослина є дивною не тільки з позиції біології, через те, що вона займає таке особливе місце серед голонасінних. Ця рослина весь час супроводжується величезною кількістю легенд та міфів. Наприклад, коли в Китай із Індії проник буддизм, ця рослина стала священним деревом буддизму. Її там називали срібним абрикосом. Коли ця рослина потрапила до нас у місто, вона породила нову міську легенду. Ця легенда почалася із того, що люди побачили ось ці листочки. Цей листочок чимось нагадав нашим житомирянам серце. І вони вирішили, що це дерево, яке є священним символом буддизму в Китаї, у нашому місті може бути символом кохання. І його так і почали називати – дерево кохання. Закохана пара приходить до цього дерева, особливо це було модно в 70-х і 80-х роках, і намагається його обняти. Коли вони обнімають це дерево, загадують бажання і кажуть, що це дерево гарантує довготривале вічне кохання. З часом дерево розростається все більше і більше, і зараз не всяка пара може собі цим деревом гарантувати вічність свого кохання. Однак, в офіційній медицині і в народній медицині листки цього дерева використовуються як лікувальний препарат від серцевих хвороб. Так ось, потрібно це сприймати не тільки як ліки, а й символ. Найкращими ліками від усіх хвороб є кохання.